сьогодні, тому що ми український народ. Я хотів би сьогодні подарок такий невеличкий сувенір зробити, який зроблений руками наших діток. І, будь ласка, прийміть цей подарок. От, від... Так. Пустіть тут трошки. Да, от такі сувенірчики. Так, от сувенір. Мотанки, так, зроблені. Дорогі друзі, це мотанки, зроблені дітками. Ви знаєте, що мотанки – це частина української душі. Ви знаєте. І я хочу сказати вам, що от мер, який сьогодні очолює, в принципі, громаду і веде громаду, скажіть, будь ласка, він чесно працює на громаду? Чесно. А ви знаєте, що це також член нашої команди «Батьківщини». І ми дуже хочемо, щоб по всій країні були такі люди, патріоти, віддані Україні і ті, хто готовий будувати Україну, а не свої статки. Я хочу подякувати вам за те. Але також хочу і вам сказати, що і повернення до плати на народження дитини. Ну ми ж колись це платили з вами. Ми ж колись платили і за першу, і за другу, і за третю дитину, підтримуючи наші молоді родини. І абсолютно точна індексація пенсій заробітних плат. І абсолютно точна зниження тарифів до рівня хоча б 30% рентабельності, а це ну, мінімум в 3-4 рази, і бути окупною галуззю. І інші речі, які пов'язані з страховою медициною, з розвитком фермерства, з робочими місцями для нашої молоді, через мікрокредитування малого підприємництва і багато чого іншого ми з вами можемо зробити. Тому що нам не треба вигадувати велосипед, нам треба будувати по тим стандартам, по яким вже 200 років живе світ, будувати наше життя. І робити це просто, правильно, професійно і чесно. Я хочу, щоб ви в це вірили, що якщо зможемо один раз бахнути цю систему, все інше у нас з вами...